24 січня через велику аварію на магістральному водогоні без води залишилися мешканці житлових масивів «Перемога 1-6», а також від набережної Січеславської до проспекта Дмитра Яворницького. Увесь день на місці йдуть аварійні роботи. На глибині 5 метрів під землею тріснула труба. На верхніх етажах води немає з утра. Ми живемо на третьому етажі, вода є, але дуже слабий напор. І вона, скажімо так, не дуже чиста. Сама магістраль в непоганому стані, кажуть комунальники. Причини прориву труби поки не з'ясували. В 5 часов утра произошла трещина. В настоящий момент ми перекрили всі задвіжки, проходять аварійні роботи. Винахідливі дніпряни запасаються водою різноманітними способами. Хто в Дніпр бігає, бере воду, хто покупає, хто сніє. А у мене було 5 банок 5-літрових набрано. Я ще з сусідами поділилася. Нема води, а що? Ну, зима в нагоді стала. Думали, що робити. Не встигли набрати. Справа в тому, що без попередження все сталося, не встигли набрати. Відновити водопостачання обіцяють вже до кінця середи. Я думаю, через 5-6 часов город получить воду. Причому в даний момент постраждали не всі мікрорайони, а постраждали тільки ті, в направлінні яких були закриті задвіжки. Надія Басіч, новини 9 каналу.